Доброго дня всім. Дуже дякую, дуже приємно. Дякую за запрошення. If you would like. У мене тільки одні позитивні коментарі. Я побачив рідні кольори і таку підтримку від аудиторії, такою поважною, яка так ставиться до наших рідних українських кольорів. Це значить, що так само ставиться до нашого народу, нашого населення, до нашої батьківщини. І це найголовніше. Підтримка, в чому міцність, в об'єднанні світу, в чому міцність. Це найголовніше, що може бути. А від цього вже можна говорити і про зброю, і про санкції, і про бізнес-підтримку, і про політичну підтримку, про ті чи інші кроки і все інше. Це дуже важливо, але це, знаєте, це друге. Перше, це все, що йде від серця і від розуму. Я побачив зараз таку підтримку, я вам дуже дякую. Дякую. Дякуємо, пане президенте. Ви так часто розмовляєте з багатьма людьми, які тут присутні, тому звернуся спершу до вас, шановна пані Саро. Яке перше питання, яке би запитали пана президента? Дякуємо, що присвятили вас час, пане президенте. Моє питання, власне, два запитання маю. Перше запитання. Ви говорите з кількома глобальними лідерами. Ви говорите з керівниками американських компаній. І що, власне, вони можуть сьогодні зробити, всі ці люди, аби допомогти вам і Україні? Дякую, Сара, вам за запитання. Ви знаєте, для нас дуже важливо, щоб світ пам'ятав, що війна продовжується, і відсічу російських військ Київщини і деяких ще окупованих наших районах війна не закінчилась, на сході йдуть бої і в цілому. Ця війна, поки вони стоять на нашій території, ця війна за свободу, за принципи суверенітету, за принципи міжнародного права і в цілому за демократію. Для нас дуже важливо про це не тільки говорити, не тільки щоб слова були почуті, а щоб ці слова несли конкретні висновки. Найголовніше сьогодні, звертаючись до таких поважних людей, до CEO, топових менеджерів підприємств, напрямків, різних напрямків економік. Для нас найголовніше це конкретні кроки, які ви як конкретні люди і ваші компанії, як конкретні суб'єкти економіки світу можете зробити. Зробити це підтримати нас і полегшити нам життя за нашу спільну війну. Впевнений, що це наша з вами спільна війна. Компанії, які є на ринку в Російської Федерації, повинні піти, якщо це можливо, піти остаточно. Найголовніше для нас навіть не те, що вони підуть з ринку Російської Федерації, що вони просто не будуть своїми податками в їх системі фінансувати ту зброю, якою вони нас вбивають. І тому я б дуже хотів, як президент України, щоб ваша компанія розглядала можливість не тільки виходу, а заходу і знайдення свого місця на території економіки України. Для нас це перш за все робочі місця. Ви розумієте, що це великі виклики через 12 мільйонів людей, які позбавлені через цю криваву війну були своїх домівок, які поїхали з своїх домів, тобто вони втратили роботу, вони втратили своє місце, їх діти втратили школи, а Україна втратила суб'єктів і суб'єктів, які будують державу, які є дійсно справжніми громадянами, які сплачують податки тощо. Тобто держава втрачає громадянина, втрачає суб'єктність свою. Тому для мене дуже важливі робочі місця. Робочі місця, такі компанії, як ви, вкладаючи гроші в нашу економіку, можете запропонувати. Це дуже важливо. Це потужний, мені здається, крок. А також, щоб ви вкладали гроші не тільки своїми відкриттям своїх офісів, щоб ви знайшли для себе ті пласти бізнесу, в які ви готові війти. Від цифровізації до відновленої енергетики. Ми готові про все говорити. Ми, скажу вам відверто, ми не готові зробити
знаєте, мінімальну податкову систему, тому що ви повинні нас зрозуміти. Ми з вами говоримо про відновлення України, якщо ми говоримо про допомогу, а це значить, що ми повинні будувати це на фінансах. Тож, комфортні умови – так, прозорі відносини – так, швидкий менеджмент щодо початку вашого бізнесу в нашій державі – так. Все це, про все це ми готові говорити, і це і є велика підтримка. Підтримка, коли це вигідно і вам, і нам. Пане президенте, перед тим, як ви приєдналися, ми пройшли певне опитування. Звісно, це опитування показало абсолютно підтримку того, що українці зараз роблять на підтримку демократії і верховенства права. Ми вважаємо вас правним зірцем для всього світу. Кажуть зараз, що близько лише 2% компаній, які тут присутні, мають важливу роль Росії у своїх оборотах. І, Саро, у зв'язку з цим наступне питання. Думаю, зараз багато хто з керівників компаній про це думають. З огляду на те, що ви зараз знаєте про російських людей, пана президента Путіна, що потрібно для того, аби змусити їх до переговорів? Що потрібно, аби вони згорнули свою агресію? Сильна Україна, Саро. Потрібна сильна Україна. Сильна Україна – це не Україна як держава наодинці з Російською Федерацією, яка тимчасово ще й перебуває своєю армією на нашій території. Сильна Україна – це Україна, яка об'єднана з Європейським Союзом. З кожною країною Європейського Союзу, який не на папері союз, а який реальний союз лідерів, лідерів цього континенту. Україна об'єднана з Європейським Союзом, а також об'єднана з Заходом, об'єднана з Сполученими Штатами Америки, об'єднана з позиціями і з цінностями Канади, Австралії, а також з країнами Африканського континенту, з країнами Азії, які не думають, що у кожного з цих об'єднань, кожного з континентів окремий світ. Світ один, світ не дуже великий, і повірте, ми це відчуваємо, коли за декілька хвилин ракета, крилата ракета, щоденно, 10, 12, 15 штук, коли вони стрімко попадають в цивільне населення, ти розумієш, що відстань між людьми, між країнами завдяки цим збройним технологіям, оборонним технологіям, ця відстань скоротилась. І тому, повірте мені, ворог долітає до нас, значить він може долетіти до будь-якої країни Європейського Союзу і до будь-і впевнений, і до Сполучених Штатів. Я нікому цього не бажаю, тому що це руйнування і жертви. Ось і все. Хочемо захистити принципи цивілізації, принципи свободи і демократії, повинні сьогодні захищати Україну. Саме це дуже важливо для нашої держави. Так само захищати як зброєю, як не без відтермінувань постачання цієї зброї, так і санкції. Санкційна політика. Так, я почув цю статистику, 2% компаній мають ті чи інші бізнес-зв'язки з Російською Федерацією, з тут присутніх, але тим не менш. У вас є, ви знаєте, партнери, друзі, є компанії, яких ви знаєте, є великий вплив на політику, на глобальну політику, європейську, на світову політику. І ці компанії ви знаєте. Ви знаєте компанії, які мають вплив і на російську економіку. Я впевнений в цьому. Мені здається, що сьогодні об'єднання цих держав, про які я вам сказав, об'єднання бізнес-структур, об'єднання всього світу навколо України може захистити світові цінності. Саро, це ваше шоу, і, напевно, ви саме та людина, яка може призначити наступного, хто зможе задати своє запитання. У нас тут багато представників авіакомпаній Goldman Sachs та інших підприємств, багато інших ікон бізнесу.
Я не буду зараз говорити від імені Goldman Sachs, радше буду говорити від імені Сполучених Штатів для своєї компанії. Дозвольте мені говорити як прагматична людина, як виконавчий директор. Ми завжди намагаємося зрозуміти, яким буде подальший розвиток подій і як дістатися того, чого ми хочемо, з мінімальним ризиком і збитками. От мені складно про це говорити публічно, тому що це питання, яке може залишитися без відповіді, але ніхто не хоче побачити кривавий глухий кут в Україні, ніхто цього не хоче. Ми хочемо, аби Україна відновилася, відбудувалася на прийнятній для неї основі. І, власне, пане президенте, куди ми зараз рухаємося, який, власне, бажаний сценарій і як його дістатися? Як от нам забезпечити життя для українців, нормальне життя? Що ж, дуже слушне запитання. Саро, скажіть, будь ласка, от куди ми зараз прямуємо? Я маю на увазі, як нам, власне, перейти до відбудови України, а не концентруватися на стурбованості з приводу сучасної ситуації. І, власне, як нам запобігти розширенню конфлікту, адже ніхто цього не хоче. Дякую за запитання. Я так розумію, запитання було до мене або до Сари. До кого? Хто повинен відповідати? Перепрошую, пане президенте. Все, що ми тут говоримо, спрямоване саме до вас. It's okay, it's normal. If Sara knows the answer, it will be comfortable for us. Thank you so much. Я дякую за запитання. Дивіться, ваше питання, воно складається з деяких дуже важливих, з деяких принципових речей. Щодо відновлення нашої держави, ми повинні вже працювати над цим проєктом. Ми вважаємо, що це буде потужний економічний проєкт, який пов'язаний з поверненням наших громадян, поверненням бізнесу і відбудови України. Різних галузей, різного напрямку, це і цифровізація нашої держави, це і зелена енергетика, відновлена енергетика, це і інфраструктура зруйнована після авіаатаки, бомбардування Російської Федерації. Ми чітко знаємо, що нам робити. Це і ті виклики, які пов'язані з блокуванням Чорного Азовського морей, тобто відновлення нашої портової інфраструктури. І ви знаєте сьогодні, і бачите, як саме це блокування Чорного Азовського морей з боку Російської Федерації впливає на дефіцит харчової продукції. Так, воно буде впливати на багато різних країн. Але ми будуємо і вже готові до різних форматів розвитку інфраструктури альтернатив, щоб забезпечити країни Африки, Азії, європейські держави, щоб не було дійсно голоду у світі. Але, тим не менш, напрямків всіх дуже багато. План амбітний щодо відновлення нашої країни, він готується, він майже готовий. Тут я хотів би вас просто попросити і запропонувати долучитися до цього плану. Зацікавлені моменти, які вам може бути дійсно цікаві з точки зору вашого бізнесу, різні напрямки тощо. А також є друга частина вашого запитання про глухий кут чи глухий кривавий кут. Дивіться, кут глухий тільки тоді, коли сторони не хочуть розв'язувати проблему. Тут ви маєте зараз дві сторони – Україну, навколо якої об'єднаний світ, і Російську Федерацію, яка варварськи захоплює чужі території. Тобто тут є тільки дві сторони. І якщо хоча б одна сторона хоче розв'язати цю проблему, ми точно її розв'яжемо. Бажання Російської Федерації сісти
за стіл перемовин і дипломатичним шляхом без вбивств і катувань розв'язати цю війну ми не бачимо. Чому? Тому що вона відчуває ще поки що силу. Як її послабити? А весь світ має це зробити. Ми їх послабляємо дуже просто. Ми послабляємо їх армію, воюючи з нею на нашій землі. Ми не воюємо з ними на їх території, тому що ми не терористи. Ми незалежна, справедлива, нормальна держава з дуже нормальними людьми. Ось і все. Ось і все. Ми це робимо на нашій землі, да? І потрішечки штовхаємо їх назад. І так і будемо йти постійно і далі. Тому ніяких кроків назад у нас не має бути. Що стосується світу, світ, то світ це може. Потужна санкційна політика. Ви це точно можете. І весь світ це може. Так, ми тільки що з вами проговорили тільки один момент. Це коли бізнес іде з Російської Федерації. Є багато, багато різних речей. Санкційна політика. Якщо впроваджуємо SWIFT, ви бачите, потрошки він впроваджується, відключення від цієї системи. Але одразу треба відключити всю банківську систему і бачити тоді, як працюють ці санкції. Не можна впровадити половину і чекати результат. Як ще обійде Росія ті чи інші санкції? Потужно працювати наповну, іноді втрачаючи ті чи інші гроші, але це тимчасові. І це ви не втрачаєте. Ви заробляєте найголовніше – незалежність для кожної держави. Це другий санкцій. Енергетична незалежність – вона дуже важлива. Харчова незалежність – вона дуже важлива. Інфраструктурна незалежність – коли не приймати кораблі Російської Федерації в свої порти. Всі порти не приймають. Так нехай всі. Політичні кроки важливі. Іноді великі імперії повинні домовлятися з собою заради того, щоб не було війни у світі. Через розв'язання цієї війни однією країною. Тільки однією. Не може одна країна диктувати всьому світу. Завтра, і повірте, якщо так буде, Україна не витримає, а що далі? Далі Польща, прибалтійські держави, Європа, ракетні удари, а потім буде так само і в бізнесі. І ви це прекрасно знаєте з вашим досвідом. Апетит у цієї держави, яка порушила міжнародний закон і наші територіальну цілісність, апетит великий. Вона заходить так само амбітно і в бізнесі. Так само. Без будь-яких законів ринку. Так буде, вони потім почнуть диктувати і вам умови, як вам займатися бізнесом. З ким займатися бізнесом? З якими державами мати свої стосунки, або мати там філії, або навпаки. Це все питання велике, але все одно. Про що б ми зараз не говорили? Про територію, про продукти харчування, про енергетику, про бізнес, ми все одно з вами говоримо про повагу до прав людини. Ось про що ми говоримо. І тоді ніяких кутів не буде. І ви прекрасно знаєте, яка б складна не була би ця, знаєте, цей лабіринт, яка б складна не була б головоломка, не буває безвихідних ситуацій. Ми хочемо з цього вийти. Ми хочемо закінчити війну. Але, зрозумійте, не ціною нашої незалежності. Ось і все. Дякуємо, пане президенте. Знають оплески. Да, дякую дуже. Thank you very much indeed. Один з наших фінансистів сказав, я не знаю, чи зараз він хоче взяти слово, ми віримо в інвестування в верховенство права, а не у верховенство лідерів, авторитарних лідерів. Зараз тут представлені близько тисячі компаній, які покинули російський ринок, і, власне, хотіли поговорити про те, як, власне, громадський сектор може долучитися до санкційного режиму. І інші компанії долучилися до цієї стратегії виходу з Росії.
Щось Джей Фрейзер у нас тут присутній у залі. Чи хочете ви поставити запитання? Пане президенте, дякуємо, що ви долучилися. Ми дуже пишаємося тим, що знаємо вас, підтримуємо Україну. Дякуємо вас за вашу звитягу, за вашу відвертість, за те, що робить український народ. Ми з нетерпінням очікуємо, коли зможемо долучитися до відбудови України. Чи можете ви нам розповісти трохи про врожай в Україні, ситуацію з харчовою безпекою, тому що ви один з найбільших експортерів харчів у світі? Що можна зробити в цьому розумінні для того, аби підтримати вашу економіку, ваших людей у наступні місяці у цьому вимірі? Дуже дякую. Дякуємо, Джей. Дуже дякую, Джей, за запитання. На сьогодні, напевно, це одна із найскладніших задач, найскладніших завдань для нашої держави і для наших експортерів. І дійсно, через те, що російський флот заблокував Чорне море, дійсно, ми не можемо експортувати, і поки що це початок. Зараз я буду говорити вам цифри, але це, ще раз наголошую, це тільки проблемний початок. Якщо ми не вирішимо зараз цю проблему, потім це буде не хвиля проблемна, яка зараз, а буде цунамі. Зараз заблоковано 20 мільйонів тонн зерно, кукурудза, ячмінь, сонячна олія, наші основні продукти харчування, які йдуть на експорт. 20 мільйонів тонн. Частково з них Росія просто вкрала те, що було в портах, те, що було в портах тих вже окупованих портах. Вони просто їх вкрали, декілька мільйонів. Але значна більшість, 25 мільйонів тонн, її потрібно експортувати. Окрім того, що перш за все, так, це дійсно дефіцит харчових продуктів у світі. І перш за все, я не говорю про те, що ми втратимо мільярди грошей. Це також дуже сильно б'є по нашій економіці. Але, тим не менше, це друге. Перше, це буде голод. І він буде. І будуть високі ціни на харчову продукцію. І Росія хоче зайняти цю нішу. Але воно так не працює. Воно так не працює. Це інший бізнес. На жаль, вони в цьому не розбираються. Це так не працює. Це інший бізнес. Ти можеш заповнити замість України той чи інший ринок з точки зору зерна. Але зараз з Єгиптом або з іншими державами, які є імпортерами, великими імпортерами нашої продукції. Але потім, коли все це розблокується, ми запропонуємо Єгипту інші ціни, вони будуть менше, ніж ціни на зерно, яке є у Росії, і знов держава перейде до тих, де вигідно. Тому вони зараз роблять помилку, вони роблять такий харчовий геноцид. І це велика помилка, це говорить про те, що думають вони не як бізнесмени, вони знов-таки думають як тирани або як політики, а треба думати як менеджери. Це найголовніше. Це і є управління державою не авторитарне. Ось що відбувається. Так ось, далі буде проблема, якщо ми не розв'яжемо цю проблему. Восени у нас вже буде плюс, і що плюс, ну не знаю, десь 50, як мінімум. Плюс 50 мільйонів тонн. Все це загине у нас. І буде голод в країнах африканського континенту. І точно в деяких державах азійського напрямку. І Європі полегше буде, вони більш-менш забезпечені. Але тим не менш, у них буде дуже висока ціна. Якщо глибше відповідати на ваше запитання, приблизна ситуація така. Морем ми експортували раніше, морем завдяки коридорам Чорного моря, відкритим портам, експортували на місяць 10 мільйонів тонн. Якщо сьогодні ми говоримо про залізницю, те, що ми вже почали паралельно робити, ми говоримо не про 10 мільйонів тонн, ми говоримо зараз про 2 мільйони тонн. 2 мільйони тонн на місяць. Ось і порахуйте. Ви прекрасно розумієте, що таке зараз 25 у нас є, плюс десь 50, тобто ми будемо мати 75 мільйонів. Скільки потрібно часу, щоб все це перевезти?
ми можемо не зберегти і якість продукції, і буде дефіцит, буде голод. І ще раз повторю, чого доб'ється в цьому Росію? Нуль. Нічого. Нічого. Тимчасових якихось відсотків на чомусь заробити. Ось і все. Це буде другий дефіцит і друга криза, яка спрогнозована нами і нашими партнерами світовими і зроблена спеціально Російською Федерацією після їх першої кризи в минулому році. Ви це пам'ятаєте, енергетична криза. Тобто світу мало COVID-19, а ще є штучні кризи, які роблять відповідні держави. І тому сьогодні що відбувається на цьому? Так, Організація Об'єднаних Націй і генеральний секретар пан Гутєреш, ми з ним працюємо над цим, ми сказали, що ми вважаємо, що повинні бути безпечні морські коридори, зроблені завдяки флоту тієї чи іншої держави Західного світу, тим, кому Україна може довіряти. Саме над цим сьогодні ми і працюємо. Дякую. Дякуємо, пане президенте. Джейн, чи отримали ви достатню відповідь на запитання? Так, дякую. Саро, як вам відомо, телеканал CNBC висвітлює події з усіх куточків світу. Що ж, зараз у нас присутній тут пан Девід Рубінштейн, головний виконавчий директор Карлайл. Девіде, чи ви з нами? Підтвердіть, будь ласка. Схоже, втратили сигнал зв'язок з Девідом. Що ж, маємо тут Фарука Кітварі. Фарук, який присутній тут, виробляє велику частку меблів на американському ринку і експортує їх на зовнішній ринок, зокрема в Китай. Фарук родом з Кашміру, яка ця земля теж доволі нещасливе місце для життя, попри свою красу. Там відбуваються теж доволі інтенсивні бойові дії, і власне. Це Фарук Кітварі, що ви з цього приводу можете сказати? Пане президенте, дуже радий вас бачити. Моє питання стосуватиметься небажаних наслідків того, що зараз відбувається. 35 років тому приблизно Росія, Радянський Союз вторглася в Афганістан. І небажаним наслідком цього було... величезний ряд небажаних наслідків, було спричинено велика кількість руйнувань, через це виник Талібан, ІДІЛ, цілий регіон був зруйновано. Звісно, Америка допомагала у зв'язку з цим, вона допомагала боротися з Росією, тому небажаним наслідком були також атаки 11 вересня. То у зв'язку з цим хочу запитати, якими є оці непрямі, небажані наслідки, неочевидні наслідки війни з Росією? Ти самі, я думаю, що відбувалося в вашій державі і вашому прикладу. Небажаний наслідок починається з того, коли держава переходить лінію кордону чужої держави, переходить на землю іншого народу і примусує людей жити за іншими правилами. Розумієте? І тому це гуманітарна криза. Перш за все, я б звернув би увагу вашу саме на гуманітарну кризу, на міграційну кризу. Уявіть собі, у нас 12 мільйонів людей вимушено переміщених осіб. З цим пов'язано багато речей. Я зараз це говорив про робочі місця, але ви повинні знати, і ви в цьому розбираєтесь глибоко. 12 мільйонів людей виїхало. Що може бути з підприємствами, де вони працювали? Що може бути зі школами, де вони навчались? Що може бути з магазинами, куди вони ходили, купували ту чи іншу продукцію? Все це вмирає.
що може бути з містами, які на 90% бомбами, забороненими бомбами, фосфорними бомбами, на 90% зруйновані. Я зараз не хочу, і так буває, через складнощі перекладу, може бути неправильно, я почутим, я не хочу вас образити, але я хочу вам сказати, що у нас повномасштабна війна. В Афганістані була трагедія, але я вам хочу, щоб ви розуміли, що таке 90% зруйнованих будівель в містах, де населення, наприклад, 500-600 тисяч було до бомбардування. Тобто ви, я думаю, прекрасно розумієте об'єм цієї трагедії. І ось 12 мільйонів людей, виїхавших, які вбили економічно нашу державу в тій частині нашої держави, яка була тимчасово окупована. З них ще, уявіть, 5,5 мільйонів людей мігрували в інші держави. Ось вам наслідки. Люди поїхали. Багато людей їхали без документів, без нічого, без грошей. Наслідки страшні. Страшні наслідки. І в принципі, так, ми вдячні країнам Європейського Союзу, які підтримують нашу державу. Але ви ж знаєте також, що таке, коли 5 мільйонів, наприклад, 3 мільйона українців приїхало до Польщі. І у нас прекрасні стосунки з Польщею. І вони відкриті, і вони приймають нас обіймами. Але ви також повинні це зрозуміти. 3 мільйони людей – це не громадяни Польщі. І вони все одно живуть, вони шукають роботу, вони, тим не менше, виникають ті чи інші конфлікти. Вони маленькі, вони мікроконфлікти. У нас прекрасні стосунки з Польщею, але коли 3 мільйони людей дрібних конфліктів, розумієте, да, вони іноді перетворюються в більш глобальні проблеми. І тому наслідків різних і дуже багато. Екологічні наслідки візьміть. Є окупована частина територій ще у 2014 році Російською Федерацією. Там були затоплені шахти. І все це було забруднення річок, підземних річок. Тобто там на сьогодні катастрофа з точки зору чистої води, з точки зору питної води. Скажу вам відверто, питної води у них немає. Вони отримують питну воду з території, отримували питну воду з території, яку контролює Україна. І ми її не закривали, незважаючи на те, що ніхто не сплачував за цю воду. Ми розуміли, незважаючи на те, що окупанти контролюють територію, там живуть мирні люди, які окуповані, вони повинні отримати. Тобто ви тут бачите і гуманітарну проблему, яка приходить і в економічну, тому що ніхто ні за що не платить на окупованих територіях. Ми це сприймаємо як невід'ємну частину війни. І так воно і є. Далі, наші діти на окупованих територіях не навчаються по програмі українського законодавства. Вони тільки вони зайшли на ту чи іншу територію, ви повинні знати методичку або рамку, в якій працює Росія. Зайшла, змінила мову навчання. Вчителі, які не погодились, їх викинули або посадили в підвал. Ви знаєте, що наші люди знають українську мову, але й знають російську. І вони користуються тим, що вся програма для дітей переходить на російську мову повністю. Вони з силою перевели. Далі. Вони відключили повністю банківську нашу систему. Повністю нашу систему. І дають людям харчі. При цьому не дають гроші і не випускають людей з окупованих частей, з окупованих міст. Ось що відбувається. Це велика гуманітарна криза. Немає медикаментів? Живіть як можете. Тобто гроші не дають, дають їжу, а медикаменти за гроші звозять з російської сторони. Тобто заробляють на цьому нелегальній контрабанді багато чого. Багато різних речей. Це живі люди, їм потрібні і засоби гігієни, і памперси для діточок. Багато речей. Тобто викликів гуманітарних, медичних, соціальних, їх багато. Що робити з людьми, які пенсійного віку? Всі ці люди, у нас електронна банківська система налагоджена, всі ці люди отримують пенсії на свої картки.
на кредитні картки, да? Але всі цю систему карток вони відключили на території окуповані. Що вони пропонують старим людям? Старим людям. Вони їх не випускають з цієї території. Що вони роблять? Вони забирають в них картки і за відсоток заробітку з цих пенсій, з цих невеликих пенсій, вони приїжджають, вони отримують готівку і привозять їм неповні пенсії. Ось що відбувається. Рабство. От такі наслідки. Наслідки – це саме рабство, яке запропонував нам цей прекрасний, дружній, в лапках, сусід. У нас тут комунікація відбувалася з приводу вашої відповіді, з приводу питання Фарука в залі. Фарук також тісно співпрацює з багатьма організаціями, що допомагають біженцям. І тут у нас присутній ще один товариш, Хауді Лоякая, який представляє компанію, яка працює в Туреччині. Він став дуже успішним бізнесменом. Думаю, що шановний пан також залучений до боротьби з кризою біженців, пане президенте. Цей пан також працює із компанією Goldman Sachs стосовно проблеми біженців з України. Дякую за слово, дякую, пане президенте, що ви долучилися до нас. Джеф, як ви сказали, у 2016 році ми запустили партнерство для боротьби з проблемою біженців, для того, аби залучити бізнеси і керівників підприємств до цієї гуманітарної кризи, з якою ми стикаємося. Коли ми запускали це партнерство, ми ніколи і не думали, що будемо боротися з кризою біженців у самому серці Європи. І бачачи те, що сталося після російського вторгнення, це, напевно, найбільша криза біженців з часів Другої світової війни у Європі. Бізнеси відразу почали співпрацювати для боротьби з цією проблемою в Україні. Я здійснив подорож до українського кордону у Польщі. І те, що я побачив там, я ще ніколи не бачив ніде у своєму житті, ніде. Ні в Греції, ні в Туреччині, ні в Колумбії, в жодній іншій країні. Бачили, як українці перетинають кордон, і бачили, як польський народ їх приймає, бачили, як вони реагують на цю кризу. І це все сталося настільки стрімко, просто за кілька тижнів мільйони українців перетнули кордон, як ви сказали, 12 мільйонів людей покинули свої домівки. І одна річ мене вразила, те, що прості громадяни від водіїв таксі до всіх інших, 99% з них супроводили українців до своїх будинків, поділилися тим, що вони мають з ними. І це було дуже приємно бачити, і думаю, що це ставалося і в інших державах, до яких українці приїжджали, в Словенії, в Словаччині, і в інших країнах Європи, в глиб Європи, Європейського Союзу. І європейці відкривають свої лікарні, свої школи для українців, свої робочі місця надають. І саме те ми хотіли побачити, коли стикалися з іншими кризами біженців у світі. Хотіли бачити подібну реакцію. У американському діловому середовищі Pfizer, Goldman Sachs, всі компанії, які ви знаєте, відразу відгукнулися на прохання про допомогу, надали фінансування для спонсорування українських біженців, які хотіли потрапити до Сполучених Штатів.
Але я думаю, що ситуація дещо відмінна, знаючи українців, знаючи, що українські чоловіки борються з вторгненням, їхні родини хочуть бути поряд із ними під час цієї боротьби. І, пане президенте, в той час, як ми працюємо над боротьбою з цією кризою біженців, як ви бачите шляхи, в які бізнес-спільнота може допомогти з вирішенням гуманітарного вирішення гуманітарного виміру конфлікту, тому що зараз ми хочемо запустити допомогу для 100 тисяч українців, які перебувають у Європі уже в червні цього року, тому що ми очікуємо, що конфлікт буде продовжуватися. Але я думаю, що ваша команда і всі в Україні, і ви особисто хочете, аби ваші люди повернулися до України, аби допомогти відбудувати державу. Тому як ви пропонуєте, які шляхи ви можете запропонувати, аби наші компанії могли долучитися до вирішення гуманітарної кризи в Україні? По-перше, хочу вам подякувати за те, що дійсно ви, такі як ви, дійсно компанії великі. Я зараз навіть не про обсяг, я не знаю обсяг. Великий, я маю на увазі, великий, перш за все, серцем, які допомагають з тією гуманітарною кризою, яка склалася через війну Росії проти України. Це дійсно так і є, я повністю підтверджую майже всі ваші слова, повністю, що країни і Польща, і Словацька Республіка, і Румунія, і багато інших держав прийняли, як то кажуть у нас, абсолютно без кордонів прийняли в обійму нас, так воно і було. Я спілкувався по телефону з європейськими лідерами, і ми розуміли, що ніякий паспортний контроль не може зупинити нашу допомогу, наші відносини, і дійсно просто піднімалось, все прибиралось, всі бюрократичні, навіть дуже важливі прикордонні речі прибирались, щоб люди в чергах не стояли добу, одну, другу, третю або тиждень. І люди проходили, проїжджали дуже швидко. Це була дійсно така спільна і велика допомога. Ви знаєте, потім багато країн і організацій, і компаній почали допомагати на місцях. Влаштовувати людей в школу, в дитячі садочки, на роботу людей, тимчасову роботу, це дуже важливо. І що те, що ви підкреслили, різниця є в нашій ситуації. Все це тимчасово. І так, я дуже хочу, щоб всі повернулись до відбудови, але головне не те, що я хочу, а що хочуть ці сім'ї. Тому що у нас свободна держава, і ніхто нічого нав'язувати не буде. І точно не буде нав'язувати, в яких умовах, як жити і коли. Вони самі, це дуже важливо, люди самі хочуть повернутися, так, до своїх чоловіків, до своїх батьків, до хтось до сину, який служить і воює, хтось до своїх чоловіків, до рідних, хочуть повернутися в Україну. Багато людей, навіть ми бачимо по статистиці, які змогли знімати квартири або домівки, не знімали їх більше, ніж на місяць, а потім вони пролонгацію робили. Тобто це говорило тільки про одне, що вони не приїхали на довгий час, вони дуже вірять в перемогу і вірять в повернення. Але ви повинні знати, що так, ми воюємо з Росією. І ризики, що це не закінчиться завтра, вони достатньо високі. Так воно і є. І людям, які знаходяться за кордоном в інших державах, в Європі або в Сполучених Штатах, в Канаді багато наших людей, які тимчасово виїхали, їм потрібна підтримка. І так, я кажу вам відверто, фінансова підтримка. І на звичайні речі. Я знаю, що багато країн, які підтримують гуманітарно наших людей, вони скорочують цю підтримку. Починають скорочувати, тому що нелегко їм. Я їх ні в чому не звинувачую, вони і так багато зробили на наших тимчасово вимушено переміщених осіб. Тому я не звинувачую. Тому я і хочу, щоб ви звернули увагу на деякі дуже прості речі. Допомагати нашим людям фінансам, поки вони за територією нашої держави. Це важливо.
допомагати гуманітарно, це важливо. Що стосується тимчасової роботи, тимчасових шкіл, навчання в школах, університетах, в онлайн-форматі або офлайн. Офлайн бажано, щоб люди також мали можливість діалогу, тому що ви знаєте, через цю війну багато і психологічних проблем, і тому дуже важливо, щоб люди спілкувались. І тому от в цьому напрямку можна Україні допомагати. А також окремо є програми у нас державні, і я хотів би звернути вашу увагу. Зазвичай я нічого не рекламую. Я вважаю завжди, що хто хоче допомогти, він знайде. Але, тим не менш, знаєте, коли з'являється багато різних фондів, і можна заплутатись, де та справжня, скажімо так, платформа, яка може директно, дуже прямо допомогти людям. У нас є державна платформа, яка має назву United24. І там можна допомогти Україні, там можна допомогти, там питання не тільки в зброї, там питання щодо медицини, щодо реабілітації, інші гуманітарні аспекти. Якщо є можливість ознайомитись з роботою цієї платформи, зайти, побачити, і якщо є можливість допомогти, ми будемо вдячні бізнесу. Дякую. Дякуємо, пане президенте. Можете мені, будь ласка, принести мій лептоп, якщо не складно. От не будемо вдаватися в деталі зараз, можливо, пізніше це зробимо. А Марк Бен, який представляє організацію, яка проводить дуже авторитетні опитування. І бачимо тут, що 60% держав зараз підтримують Україну у різних розуміннях, дуже віддано підтримують. Минулого тижня у Давосі ми також представляли подібну статистику і бачили там ознаки широкої підтримки України. Що ж, зараз хочу через брак часу передати слово пану Кевіну Роду, колишньому прем'єр-міністру Австралійського Союзу. Дякую, Джефе, за те, що надали слово. Пане президенте, моє ім'я Кевін Рот, я колишній прем'єр-міністр Австралії, я проживаю зараз в Америці вже кілька років. Я регулярно беру участь у форумі Єльського університету. Я хочу зараз особливо відзначити вашу лідерську роль. Зараз, думаю, я буду говорити від імені багатьох наших учасників, які присутні в Нью-Йорку. По-перше, хочу привітати вас з приводу вашого особистого лідерства. Потрібно мати неабияку звитягу, аби робити те, що ви робите. По-друге, хочемо відзначити вашу роль у формуванні об'єднання українського народу. Це абсолютно безпрецедентно, це видатне досягнення. І по-третє, хочемо відзначити вашу глобальну лідерську роль, тому що ви продемонстрували силу демократії, силу демократичних ідеалів, силу суверенних держав. Ви робите це з неабиякою енергією. Стаття 2 статуту ООН забороняє використання сили і погрозу силою для врегулювання міжнародних спорів. Це важливо згадати. Пане президенте, я живу недалеко від українського генерального консульства в Нью-Йорку, і в день, коли Росія вторглася до України, ми робили все, що можемо. Ми зустрічалися з представниками вашого консульства. На політичному рівні держави, уряди приєдналися до ініціативи ООН, приєдналися до ініціатив інших держав з точки зору постачання зброї вашій державі для протистояння російській агресії. І, зокрема, Австралія також постачала цю допомогу, броньовані машини. І все одно нам потрібно продовжувати цю підтримку, надавати багатовимірну підтримку Україні. Пане президенте, сьогоднішній меседж ваш, який ви вже виголосили з точки зору того, що світ може зробити для України, ваш меседж був дуже прозорим, дуже чітким. Нам потрібно забезпечити те, що Україна сильна, щоб вона була сильною. Це дуже чіткий сигнал для всіх нас. Ми повинні продовжувати економічну підтримку України, як приватну, так і державну. Ми повинні постачати військову підтримку Збройним силам України, які продемонстрували неабияку звитягу на полі бою.
і ми повинні допомагати українським біженцям, які шукають прихистку в інших державах. Нам потрібно надати вам гарантії довгострокової підтримки, тому що через політичні певні перестороги ця підтримка може згасати з часом. Сьогодні хочу підтвердити, що учасники Єльського форуму стоять поруч із вами, пліч-опліч. Ми сьогодні працюємо над тим, аби американські компанії покидали російський ринок. Ми досягли з цієї точки зору багато результатів, але, звісно, як ви сказали, потрібно не лише покидати російський ринок, а й входити на український ринок. І також треба згадати, що Польща підтримує мільйони українських громадян. Ми знаємо, що ви дуже зайнята людина, ви справжній лідер, військовий, політичний лідер. Тому хочемо побажати вам усіляких гараздів успіху. Хочемо побажати вам успіху на шляху до економічного відновлення України. І хочемо побажати успіху у боротьбі з російською блокадою ваших портів, яка загрожує усьому світу продовольчою кризою. Хочемо відзначити знову таки ваше лідерство. Дякуємо вам, пане. Thank you very much indeed for your support. Thank you very much indeed.